Впізнали тіло за татуюваннями. Юлія Данилюк, тітка загиблої Ніколети Бондаренко, розповідає, коли росіяни завдали удару по Вільнянську 29 червня, її 17-річна племінниця була на роботі. Вона там працювала шаурмістом, був вже ж ракетний обстріл, і вона загинула там. Це було пряме попадання. Прям туди, там, де вони працювали. Мати її тільки вчора пізнала, у неї було дві татуїровки на руці, маленькі такі намальовки були, і її мати вчора тільки по цим татуїровкам узнала. На одній руці в неї надпись була на англійській «I love you, mom». Вона добра була, вона весела була. Ніхто на неї ніколи не обіжав. Вона світла людина була. Вона навчалася у Запоріжжі на інженера. Серед загиблих і 15-річний Ілля Горохолінський. Хлопець закінчив 9 клас та готувався до вступу у Вільнянський професійний ліцей, розповіли поза камерою місцеві жителі. Роман Павлища, власник зруйнованої крамниці, розповідає, хлопець загинув на його очах. Я спускався, зрив, да, я боковим зрінням бачив, як вони щезали. Вони горіли чи? Ні, дідусь горів, да, парень розпався. А так, ну, очень жорстко все. До сих пор голова болить, ухо нічого не слышу. Чоловік каже, в той момент хлопець стояв поряд зі своїм мотоциклом, який згорів вщент. Ще однією жертвою атаки окупантів стала 10-річна Дарина. Дівчинка в цей час гуляла в парку разом із мамою, розповідає місцева жителька Катерина Танасієнко. Мама в реанімації, вони пішли там на Чебуречну, вони пішли по Чебуречну. Це подружка вашої доньки, так? Ну, це янголятко. Це просто янголятко. Це дитина настільки світла, наскільки усміхнена. Ви можете бачити портрет цієї дитини. Вона гарна учениця, вона товариська дівчинка. І ось буквально останнє фото її було зроблене тоді, коли дитина приходила підручники здавати до закладу. Нагадаємо, 29 червня війська РФ завдали удару по середмістю Вільнянська. Внаслідок обстрілу загинуло 7 людей, 3 з них – діти. Ще 36 людей дістали поранень. 5 з них – це 14-річні дівчата, розповів директор обласної дитячої клінічної лікарні Юрій Борзенко. Одна з них у важкому стані. Дівчинка без місяця, 15 років, знаходиться в відділенні реанімації, поступила до нас з відкритою черепно-мозкової травми. Дівчина була прооперована, осколок пройшов через ліву скроню, ліву півкулю і застряв у задній черепній ямці. Була проведена нейрохірургічна операція, це обробка м'яких тканин і видалення осколків кісток черепа. Дівчинка знаходиться в реанімації, у неї протезується дихання та кровообіг. Стан важкий, загрозливий для життя. В інших дівчат мінно-вибухові травми. Їм надана уся необхідна допомога. Нині вони продовжують лікування, каже Юрій Борзенко. 30 червня у Запорізькій області оголошено Днем жалоби, повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. Кирина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.